Велика сімка по-українськи. В Одесу приїхали міністри закордонних справ семи країн і також представник МЗС Фінляндії. І це, мабуть, уперше місто приймає одразу таку кількість дипломатів. Переговори з колегами провів голова української МЗС Дмитро Кулеба. Про що, власне, говорили і про що домовилися, ми маємо нагоду розпитати у самого міністра. Дмитро Кулеба доєднується до нашого ефіру. Пане Дмитре, вітаю вас в ефірі марафону. Слава Україні! Героям слава! Доброго дня! Дійсно, 8 країн північно і балтійських. Ми говорили про відновлення Одещини і відкрили візит, власне, на форумі з відновлення Одещини. Говорили про те, щоб скоординувати кроки спільними зусиллями досягнути максимального результату на саміті НАТО у Вільнюсі, результату саме щодо наближення членства нашої країни. Так само це країни ЄС, тому говорили про те, щоб до кінця року відкрити переговори про вступ до ЄС. І, безумовно, ключовою темою була зброя для України. І тут і про пришвидшення постачання, і збільшення постачання артилерійських снарядів, і інших типів озброєння. І не обійшлося без предметної детальної розмови про F-16, про ті західні бойові літаки, які так нам потрібні. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а як щодо експорту зерна? Чи можемо ми розраховувати на підтримку цих країн з огляду на останні обмеження щодо вивезення нашого зерна в Європу? Так, ми говорили про це. Абсолютно дії наших сусідів, ми цінуємо їхню підтримку в протидії російській агресії, але стосовно заборон на експорт, це політично вмотивовані заборони, вони не мають правових і ринкових підстав. І Міністерство закордонних справ вчора надіслало дві дуже жорсткі ноти до Європейського Союзу і до уряду Польщі про те, що оці обмеження, які начебто обмеження на експорт, які начебто попередньо погодили на рівні ЄС, вони суперечать і законодавству Європейського Союзу, і угоді про асоціацію між Україною та ЄС. Немає жодних об'єктивних проблем, які б ми не могли вирішити за столом переговорів без порушення з боку самих членів ЄС їхніх власних зобов'язань в рамках спільного ринку. Тому тут ми будемо жорстко захищати національні інтереси наших виробників і шукати будь-які можливості для збільшення експорту. Ну, ми знаємо, що МЗС України вже висловило Польщі ноту з цього приводу. Тому чекаємо на розвиток подій, власне. А стосовно перспектив нашого вступу до ЄС і НАТО, якою буде позиція у цих країн, представники яких приїхали в Одесу, вони говорили, зокрема, на саміті у Вільнюсі? Вони будуть за нас. Вчора за результатами переговорів до мене підійшов один з наших таких близьких друзів і моїх особистих друзів. І нахилився і прошепотів, сказав: «Вітаю, Дмитро, сьогодні Україна отримала ще два голоси на свою підтримку в НАТО». Тобто, що мається на увазі? Що ми за цей день спілкування в Одесі в різних форматах змінили думку двох країн, які до цього були такими стриманішими, а потім після розмови вирішили все-таки підтримати таке рішення саміту НАТО у Вільнюсі, яке зробить крок вперед до нашого членства. Це ще не консенсус, який потрібен, але однозначно, що ми вчора в Одесі збільшили коаліцію країн, які будуть боротися за максимальне сильне рішення щодо членства України в НАТО. І я вчора колегам сказав, ми мали закриту зустріч, сам на сам сиділи, я їм сказав, що не здавайтеся. Не здавайтеся в цій боротьбі до останньої хвилини. Хто б вам ще не казав, що там українці на щось погодились, чи нічого не вийде все одно, навіщо ви ламаєте списи. Борітеся, тому що це боротьба за не лише за Україну, а за весь за безпеку всього євроатлантичного простору. А як щодо постачання F-16 і навчання наших пілотів, чи є в цьому питанні якийсь прогрес? Прогрес є. Ми маємо чіткі сигнали від деяких країн про те, що вони готові
розпочати підготовку українських пілотів на F-16. Ми вчора в Одесі детально пояснили, чому нам потрібні, чому F-16 це ідеальний варіант. Інші літаки західні ми не списуємо, але F-16 з низки військових характеристик – це ідеальний варіант. Але F-16 – це американський літак, і тому вирішальне слово буде за Сполученими Штатами. Тому вчора ми говорили з колегами, які кроки нам потрібно зробити, які аргументи нам потрібно знайти, щоб Сполучені Штати дали зелене світло цьому проєкту. І ми ці кроки узгодили, намітили і будемо відповідно працювати. Ну і останнє питання щодо коаліції за створення спецтрибуналу щодо Росії. Чи тут є якісь додаткові успіхи? Вчора про це теж говорили. Коаліція зростає. Вчора ми обговорили переваги і недоліки двох базових моделей трибуналів, тобто класичного міжнародного і гібридного, і скоординували кроки, як ми будемо рухатися до, власне, вже заснування трибуналу. Хочу привернути увагу, що за останні два дні дві країни, Молдова, під час мого візиту до Кишинева оголосила, що приєднується до цієї ключової групи зі створення трибуналу, яку заснувало Міністерство закордонних справ України. І потім вчора ще Північна Македонія приєдналася. Тобто дуже важливо, що ця коаліція зростає, тому що зростає, власне, і легітимність трибуналу, а отже і легітимність тих вироків, які він виносить. Ми обов'язково туди прийдемо, але міжнародна юстиція – це справа повільна. Я хочу максимально чесно, щоб всі розуміли. Повільна, але невідворотна. І це все відбудеться, ми доведемо справу до логічного кінця. Пане міністре, дуже вам дякую, що знайшли кілька хвилин для нас. Це був Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України.